внесення ухвалили. Прохвалу слідчого судді Тарновського міськради суду від 17 листопада 2017 року, якою задоволено клопотання слідчого СУ ГУНП Тарновської області, погодженого прокурором відділу прокуратури Тарновської області про продовження запобіжного заходу у ході тримання під вартою відносно підозрюваного Гнатюка 7 березня 2001 року народження до 19:00 хвилин 15 січня 2018 року без визначення суми застави залишити без змін, а апеляційну скаргу захисника висунув інтересу підозрюваного Гнатюка без задоволення. Ухвали апеляційного суду набирають законної сили з моменту проголошення, її остаточне оскарження не підлягає. Судді три підписи. Зрозуміли рішення? Зрозуміли, а мій знак.